Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Перехід Православної Церкви України на новоюліанський календар несе в собі зміни. Чи стосуватимуться вони віри та традицій українців, дізнаємося від отця Василя Колодія, настоятеля храму Покрови Пресвятої Богородиці у місті Дніпро Української греко-католицької церкви. Пане Василю, дуже раді вас бачити. Добрий день. Доброго дня і слава Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу. Ми хотіли сьогодні дізнатися взагалі про те, що ж насправді є зараз, як з календарем, чи не буде плутанини, чи вже зараз віряни прийняли те, що змінюється календар, і до чого саме він це може призвести? Ну, дивіться, найперше хочу сказати, що це питання, воно вже не сьогоднішнє, воно вже раніше піднімалося. Зараз ми вже фактично перейшли, практично, Православна церква України, Українська греко-католицька церква, ми перейшли вже з 1 вересня, ми переходимо на новий григоріанський календар. Що, які воно несе зміни? По факту, ми викидаємо 13 днів, на які юліанський календар запізнювався. Угу. Тобто, як ніби за старим стилем. Можна так сказати? Колись було? Так. Так. Колись було за старим стилем, а тепер стало так, як є. Бо тому, що ми жили, якби, за державним календарем, це був григоріанський календар, а церква жила за юліанським календарем. А чому? От чому ті два календарі, і от зараз з'явився, наче, третій? Ну, дивіться, по-перше, юліанський календар, Юлій Цезар, 45-й рік до нашої ери. Ну, понятно, що тоді не могли вони вичислити. Вони вичислили, що є якісь цикли, так, що Земля крутиться навколо Сонця із певною періодичністю. Ця періодичність складала 365 днів, але вони рахували хвостик, 6 годин. Так. Ні, вони тих 6 годин, в принципі, врахували, знаєте? Бо через кожні 4 роки набігав один день. Угу. Так що вони рахували чи 6 годин. Але крім 6 годин, ще було 11 хвилин і 14 секунд. І григоріанський календар вже це все врахував. І от іменно набігало лишній період, і Земля, получалося, що за рік вже не в тій самій точці, а чуть-чуть. Або туди зміщувалося, бо не було точних вирахувань. І от вже до 1582 році, вже за папи Григорія, була зроблена календарна реформа. От цю різницю взяли і вони якби її усунули. Ну от і тому така різниця – 13 днів. Ну так, а тепер ми маємо ще нову юліанський сьогодні вже 14 календар. Днів. 14, так. А якщо би, наприклад, жити за юліанським календарем і нічого не змінювати, то у 2101 році вже Різдво, якщо б ми святкували 7 січня, то вже було 8-го. Угу. Змінилося. Але як би воно було? Тут треба уважно, по церковних книжках 25 грудня. Угу. Але 25 грудня по нинішньому календарю припадає на 7-го. Угу. Січня. А у 2101 році воно вже припадало би на 8 січня. Так. І тому, да, воно так звучить, так складно і незрозуміло, бо як може календар змінитися, якщо, вроді, година та сама, 24 години в сутки, все як має бути, а от чому така зміна? Тому що, дивіться, враховуючи оту різницю, яка була, бо в 1582 році не було 14 днів різниці, а було 10 днів різниці, коли прийшла реформа. І вже з того часу набігло ще 4 дня. І тому, щоб це всю цю плутанину усунути, ми повинні бути один календар. Так? Бо тому, що календар в будь-якому варіанті – це не щось таке догматичне, це є річ для людей, щоб люди могли мати якесь поняття, орієнтуватися в просторі, в часі, так? На якого числа відпочивати, якого числа працювати. І тому, я думаю, що в будь-якому варіанті, якщо би, наприклад, зробити оце, один календар, і тоді буде менше плутанини. От і все, от різницю цю усунути і все. От сьогодні 11 вересня, так? По церковному календарю сьогодні 28 серпня, так? Ну, так якого сьогодні числа? 11 вересня. Ну, сьогодні раніше свято було, так? Так. А тепер його відсвяткували раніше. Ну, православні відсвяткували раніше, а для греко-католиків наша церква прийняла таке рішення, що в найближчу неділю,
або 10 вересня перенести усікновення голови Івана Хрестителя, або на 17, на слідуючу неділю. Так? От наша парафія, то ми, так як вчора було ще і неділя перед Воздвиженням, і вже по новому календарю, то ми вже на другу неділю вже згадаємо і за голову сіки, так як. Отче Василю, а скажіть, от чи не буде плутанини? Люди тепер взагалі не будуть розуміти, де ж яке свято? І до якого свята готуватися, коли саме, коли буде правитись служба, ну і все інше. Дуже люблю на складні питання відповідати простими реченнями. Купіть собі календар. Купив календар церковний. Вже є, так, оцей календар? Ну як же. Наша церква випустила календар, який практично, ну, це цікавий календар, його треба зберегти, бо це календар, який має півтора року в собі. Він починається з 1 вересня і повністю на 2024 рік. Він вже повністю, якби, і цілий рік, і ще трошки, і ще трохи. Так що, купити собі календар, відкриваєш, дивишся, яке число, яке свято, ти все. Угу. А хто взагалі приймає рішення з приводу переходу на той чи інший календар? Адже це справді такі серйозні рішення, які стосуються от всього людства. Тобто зараз ми говоримо про українську спільноту, а якщо, наприклад, змінювати календар і це буде стосуватися інших країн, то це також важливо для усіх. Дивіться, є таке просте відповідь. Реальні вимоги часу. Назрів час. Прийшов час. І ми або його змінюємо, або його не змінюємо. Практично, от глобально у світі нічого не поміняється. Бо якщо я буду казати, що сьогодні середа, ви будете казати, що понеділок, то воно від того нічого не зміниться. Буде, є то, що є. Так, як люди його називають. І для того, якщо ми говоримо про світ, а світ сьогодні глобалізований, ми ж розуміємо, що сьогодні бути самостійно, окремо, комусь це неможливо, бо світ, по-перше, комунікований. І світ глобалізований, і економіки всіх світу зв'язані в одно ціле. І тому ми або є частиною цієї цілісності, або відділяємося від цього, якщо. Ну, так, наприклад, Радянський Союз. Це була велика потужна машина, яка була відділена від цілого світу. Жили собі там самі, та й собі там газдували, що хотіли. А світ розвивався по-своєму. Ну, так же само і сьогодні. Стоїть питання, або ми є частиною цього світу, або ні, та й все. Тобто ми, виходить, будемо частиною європейських країн і будемо наближатись, будемо ближче до них і таким чином також? Не ми. Чи ось як це ви бачите? Ми і так вже є, бо сьогодні ми за Григоріанським календарем, ми сьогодні якби в одній системі, економічно ми в одній системі. Тільки церква, ще по старих тих законах, розказувала, що сьогодні 29 серпня. Ну, ми просто стаємо, ну, входимо в ту колію, яка, ну, реальний час. Тобто, сьогодні є 11 вересня, і церква сьогодні каже, так, сьогодні нарешті 11 вересня, і все. Угу. І виходить, що просто перейти на новий, інший календар, плутанини ніякої не буде, якщо ми купимо цей календар, будемо дивитися, яке сьогодні свято, як до нього готуватися. Ми просто стаємо в норму. Просто є то, що люди привикли, що, от, наприклад, тут Воздвиження чесного животворящого Христа 29-го, так? Різдво Пресвятої Богородиці 21 вересня, так? А тепер буде 8-го. Угу. Так, як було записано в церковних книгах. Бо тому що в церковних книгах православні церкві, греко-католицькі, московські церкві пише, що Різдво Пресвятої Богородиці 8 вересня. Тобто скрізь була одна дата? Так. І зараз вона буде такою самою? І зараз такою самою буде. Просто вона вже співпадає із державним календарем, якщо його так можна назвати, угу. Або григоріанським. Так, а чи не перенесуться тоді традиції європейської культури до нас? Адже ми теж на Різдво раніше не використовували різдвяного кролика, наприклад. Ми на Пасху менше використовували яйця в шоколаді, наприклад, чи шоколаді у нас були писанки, у нас були крашенки, тобто ми інакші трошки. Я би тим не переживав, бо тому що там не є проблема, бо то кролик, більше пасхальний кролик, бо вони там через різдвяний, то не наша традиція, я не дуже знаю про тих зайців, про тих кроликів різдвяних чи пасхальних. Угу. То не важно, то не важно. Діло в тому, що, знову ж таки, світ глобалізований, знаєте, і сьогодні якось себе відгородити від чогось. Ми завжди, ми українці, ми в себе вбираємо, знаєте, всі культури потрохи, але ми в основі маємо свою.
і ми тільки вплітаємо щось в себе. Якщо воно прийде якийсь там певний період, і воно або залишиться, або відпаде. Церква має такі закони. Якщо як люба традиція устоїться 30 років, вона стає законом, набуває силу закону. Угу. Так що, я думаю, якщо пасхальний кролик обійде в нашу традицію, дуже глибоко сумніваюся, то, наприклад, колядки ми маємо різдвяні, якщо вони підуть в традицію, наприклад, десь в якісь європейські культури, то прошу дуже. Але таку кількість колядок, як має Україна, нема ніде. Ні в Росії, не такі дуже побожні, ніде. Україна – це є величезний скарб нашого народу. І ми тим пишаємося. Я не думаю, що цим мож чимось це перебити. Я думаю, воно тільки щось додавить, прикрасить, урізноманітнить, але не змінить. Україна і взагалі українські традиції, вони настільки вкорінилися в нашу культуру, і їх більше немає в жодній іншій церкві. В такій кількості, так. От ми пригадали з вами про щедрівки, про колядки, про те, що неможливо викорінити ніяк і ніколи цього не буде. Ваша думка з цього приводу, чи продовжує Україна далі саме таким чином працювати над цим, так? І чи в церкві це буде так відображатися? Ось ті традиції, традиційні бачення української культури? Я би так сказав, що церква, ну, не то, що відображається. Церква, як структура, вона має свої літургічні якісь там ці речі, але вже навколо цієї літургіки, це вже люди, якби, своє вносять там колядки, щедрівки і так далі. Щедрівки, наприклад, там, сію, посіваю, з Нового року вас вітаю. Як можна сіяти на Новий рік, як ми знаємо, що Новий рік – це зима, сніг, куди сіяти? Діло в тому, що Новий рік раніше святкували навесні, як початок всього нового, все народжується, початок. І тому тут можна так дійти такої логічної якоїсь думки, що українська культура бере далеко-далеко ще до християнських часів. А це значить, ну, ви представляєте, якщо брати тільки хрещення, наприклад, Київської держави, якщо так можна сказати, чи наших тих земель, які там Київської Русі, там 988 рік, то значить, то вже в розвід. Існували вже, ми вже тоді щедрували, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Коли церква, наприклад, 1 вересня, ми почали новий календар, тому що це початок церковного року і початок індикту, як є по церковному, так? Що це був за податок? Чому індикту? Це як податок. Римляни збирали податок, і цей з вересня починався збір оцього податку, тому що осінь, зібрали урожай, є з чого платити, починається новий рік, і починався цей індикт якби із того, із вересня. Потім інша традиція, що ми знаємо, із 1 січня імператора Януарія, ну, там святкувалося, ну, це ж все теж десь з Риму, бо всі назви, що запозичили, наприклад, росіяни, январ, февраль, март, апрель, це всі римські імператори, розумієте, Август і так далі. А ми, українці, ми маємо своє, січень, лютий, березень, квітень, травень. І початок нового року зимою, то, що ми святкуємо тепер, ми будемо тепер святкувати нормально 1 січня, так як має бути, вже і не 14-го, старий Новий рік, як ми казали, так? А 1 січня, так як ми святкували. А Різдво 25-го, ми святкували Різдво, Різдвяний піст закінчився, спокійною душею святкуємо Новий рік. Тобто традиції, ну, як вони зміняться, як вони додавляться? Я думаю, що вони навіть будуть більш наповнені, тому що ми будемо святкувати разом з цілим світом, ми будемо колядувати разом із римокатоликами. Тобто, ми, наоборот, воно збагатить це все, а не то, що воно де загубиться або змішається, або розбавиться. Я думаю, що тільки... Пане Отче, а скажіть, ось люди взагалі готові до таких змін? Як вони пристосуються, на ваш погляд? І чи опитували ви людей, готові вони перейти на новий календар чи ні? Ми робили це ще трошки раніше. Я говорю за свою парафію. Я хочу сказати, що все, що я кажу, я не є уповноважений від Української Римо-католицької церкви казати позицію нашої церкви. Я кажу своє бачення, як священник, своє бачення, як я бачу ті чи інші речі. У нас на парафії я проводив навіть письмове опитування, наскільки готові люди перейти на новий календар. Ну і практично, я не кажу, що 100% відношення було там
дуже мало людей, щоб щось двоє людей було, щоб все-таки хотіли залишитися якби в старих. Так, так, люди так привикли, і я не буду розглядати. І це і дуже добре, що навіть люди не всі однакові, бо всі однакові мене зразу визивають підозріння якісь. Так що це і дуже добре. І як люди сприймуть, чи будуть люди задоволені? Не будуть задоволені. І це правильно, бо тому що ми різні, і ми це маємо враховувати. Не можемо бути всі однакові. Ну, звичайно. І це дуже добре. І це не є так погано. Я наоборот кажу, що це навіть дуже добре. Це навіть дуже гарно, що ми різні. Бо Бог любить в людині різність нашу. Тому що ми різні. Тому багато конфесій. І це дуже добре. Бо це кожна конфесія – це дорога до Бога. А всі сходяться в одні, до Бога ми йдемо. І це дуже добре. Чи усі конфесії перейшли на новий календар, і чи це було примусовим рішенням? Ну, дивіться, треба враховувати, що церква – це не є демократична структура. Там нема такого, хочемо, не хочемо. Це церква має трошки інакшу структуру. Є єпископ, є глава церкви, є синод. Зібралися всі зібралися. Воно так, типу, як виглядає, як демократія, так? Але враховуються всі нюанси, приходять до спільного, не всіх питають, а тих, кого можуть питати. Єпископи, так? Вони представляють церкву. І тоді проголошують. І ми маємо то виконувати. Хто хоче, виконує. Хоче, не виконує. Ніхто нікого не садить в тюрму. Ніхто нікого не наказує. І я думаю, що так має бути правильно, бо Бог каже, я вас кличу, прийдіть до мене, всі стружені і обтяжені, я облегчу вас. Прийдіть. І люди приходять до церкви. Або не приходять. Нічого страшного. Як ти не прийшов, ти не маєш спасіння. Прийшов, прошу дуже. Ну ось так. Тобто все вирішується синоїдально. Так. І вже... І так. Проголошується. І от прийняли рішення. І проголошує церква, що ми переходимо на новий календар. І ми всі такі священники, вірні, кажемо. Добре. Амінь. Ну, ваша думка. Я знаю, що ви часто дуже спілкуєтеся з людьми, і кожного дня у вас прямі ефіри. Вам ставлять різні питання, і ви не боїтеся відповідати навіть на такі питання, які викликають суперечки. От які зараз найбільші суперечки, і які питання, на ваш погляд, люди найбільше хочуть обговорювати? Ну, зараз якраз от коли почався оцей перехід, от багато дуже запитань. Ну, наприклад, там, як там на Донеччині, як там вони мають святкувати, бо вони там те, як до них, до тих людей відноситися. Та нормально до всіх треба відноситися, не треба тим переживати. Я не думаю, що є якась проблема. В нашій церкві сказали так, що ті парафії, які, наприклад, хочуть залишитися, наприклад, в старому, по старому стилю, прошу дуже. Зібралися, громада каже, ми хочемо по-старому, щоб не було таких конфліктів. Якщо священник, наприклад, вислухавши всіх людей, все, ми хочемо бути так. Та прошу дуже, та й будьте та собі, та й моліться. Ну, але там теж якийсь період є, там, вроді, на рік чи на два, і все. До 25-го року. Ну, поки звикнуть, так ось? Ну, не то, що звикнуть, нехай побавляться, побачать, що то таке значить, так би сказати, свобода від Бога, так, або свобода від здравого смисла, чи як то сказати. Ну, хочете, попробуйте. Угу. Тобто, ніхто нікого не заставляє, і це правильно. Але в 2025 році всі будуть за одним колом. Ну, є така думка, що все-таки є діалог всієї церкви, що і Пасхалію треба буде святкувати разом. Бо тому що Пасхалія вичисляється теж по-різному. Так? От, наприклад, за юліанським календарем кажуть, що він правильніший. Тому зробили зараз, не перейшли на григоріанський, а зробили новий юліанський. Тобто залишити Пасхалію, вичисляти по-старому. Як вона вичисляється? Чому Пасха так постійно сувається? Тому що Пасха по-єврейському вичислялася. Вона якось там по-своєму, там, що після весняного рівнодення, повнолуння і перша субота, чи як там було, щось там таке. Я знаю, як вичисляється Пасхалія по-нашому, яка була прийнята у 325 році в Нікейському соборі, перший Вселенський собор. Там прийняли чітко, як має визначатися Пасха. Це після весняного рівнодення, повнолуння, а весняне рівнодення – це примірно десь 20 березня, вона припадає майже одинаково. Потім перше повнолуння і перша неділя після повнолуння – це є Пасха.
Але коли вже за папи Григорія зробилася реформа, оцих 13 днів було викинуто, ну, якби, от точніше почали цей, і це весняне рівнодення, а весняне рівнодення, як було 20 березня, воно таке, ну, як явище, так? І тоді вже повнолуння наступало, так як Пасха на 13 днів була по юліанському скорше, ну, тих 13 днів, то вона получалася, що це весняне рівнодення ще не наступало. І, а так як Пасха мала святку, ще треба було, щоб був повний місяць. От, наприклад, повний місяць, а повну, це рівнодення ще не настало, бо воно було дуже близько до того повного місяця. І цих 13 днів відсувало, що треба було чекати нового місяця, майже місяць треба було чекати. І таке було, що розрив між Пасхою такий величезний. Так? І іменно через це таке були великі розриви. І вже я думаю собі, що тепер було би добре, щоб і так само Пасхалію вичисляти, ну, так як є весняне рівнодення, і перший місяць, і перша неділя після повнолуння, щоб була Пасха. Щоб вона співпадала із єврейською, або була пізніше. Бо дуже протестують проти цього, наприклад, православні, вони кажуть, що Пасха не може співпадати з єврейською. Як вона не може співпадати, як вона практично від єврейської Пасхи і орієнтувалася? Ісус Христос перед Пасхою, п'ятницю, перед Пасхою, щоб не лишати його тіло на хресті, каже, були його зняли і поклали до гробу, бо в суботу була Пасха. Христос на другий день після Пасхи воскрес, в неділю. І євреї в суботу святкують Пасху, як вихід ізраїльського народу з єгипетської неволі. А ми на другий день після єврейської Пасхи святкуємо Воскресіння Христове. Так би мало бути, якщо ми орієнтуємося від єврейської Пасхи. А від якої ми ще Пасхи маємо орієнтувати? Бо саме Песах, то їхній той Песах, то він вичисляється за місячним календарем, він там має якісь свої там нюанси. Але все рівно, ну, це ж на традицію виходу ізраїльського, ну, з народу із єгипетської неволі. І все рівно воно мусить бути прив'язане до цього. Так. Ну, просто пізнішитися. Отче Василі, от скажіть, а чому взагалі, це вже останнє буде питання, тому що час вже завершиться у нас, а чому раніше не можна було зробити усі ці зчислення, ось так як ви кажете, так, логічні вичислення того, коли саме святкувати, а все було так поставлено? І тепер тільки зараз ми приходимо вже до тієї думки, що можна було би інакше. Ну, дивіться, церква – це є структура, не є така собі, що хочу, то роблю, так? Як було прийнято на Вселенському соборі, то це є серйозний, ну, це є закон для всіх, виконання для всіх. І так просто собі його поміняти, це не так просто. Навіть якщо потім вже зробилася реформа за Григоріанського календаря, за папи Григорія, а це, як кажу, це 16 століття, 1582 рік, то тоді треба було це все враховувати, але частина світу перейшла, а частина ні. Так, ну, будемо сподіватися, що ми все ж вирівняємося усі, так, і прийдемо до якогось спільного календаря, до спільного бачення дуже добре, тих ми почали, свят. Там. Так, ми почали вже з того. Я вам дуже дякую, пане отче, що ви сьогодні були з нами, що ми про це все проговорили, і дуже добре, що люди теж мають свою точку зору, свою думку, так, але вони враховують ось ті зміни, які відбуваються в суспільстві, які зараз є і в Україні так само, і сподіваємося, що це призведе лише до кращих змін. Ну, отож, так, обов'язково. Пан отець Василь Колодій сьогодні був у нашій студії, дуже дякуємо вам, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.